що взагалі визначимо. А що ж таке дженерики? Дженерики дозволяють нам параметризувати типи, які ми можемо оголошувати в інтерфейсах, функціях, структурах. В цілому, чи потрібно ускладнювати мову дженериками, це досить таки дискусійне питання, і насправді в ком'юніті досить таки різняться думки щодо цього питання. Хтось каже, що по факту Go, я думаю, не для всіх не секрет, що Go розроблювався як максимально проста мова. В цілому максимально легко читати, максимально легко питати, і введення дженериків може ускладнити якраз таки написання коду та його зрозумілість та читабельність. В цілому відносно це є так, але якщо мова йде про написання якихось універсальних бібліотек для підтримки всіх можливих типів, то в Go наразі є лише два варіанти, як це можна зробити. Це або рефлексія, або кодогенерація. В цілому жоден з цих підходів не дуже робить код читабельнішим та зрозумілішим, тому, а якщо говорити про рефлексію, то це ще й можливі помилки та не дуже контрольоване поведінка застосунку. Щодо опитування, яке було проведено в ком'юніті, то 88% вважає, що відсутність дженериків є критичним недоліком, а 18% зазначило, що в цілому не використовують голи саме через відсутність даної функціональності. Тому сьогодні ми спробуємо якраз таки розібратися, що таке дженерики, як вони будуть реалізовані в Go, та чи варто ними користуватися взагалі. В Go 1.18 для підтримки дженериків буде реалізовано, грубо кажучи, три наступних кроки. Це додавання саме параметрів типів до функцій та типів, імплементація тайпсетів та механізм type inference. Почнемо з тайп-параметрів. Якщо говорити про написання коду в Go, наразі ми маємо при оголошенні функції, ми маємо набір параметрів та значень, які функція повертає. Але якщо кажучи от про базовий приклад функції min, яку, я думаю, хтось навіть писав, або доводилось писати, або навіть доводилось писати декілька разів під різні типи, це не дуже зручно, тому що в нас виходить куча дубльованого коду, який по факту можна було спростити і зробити універсальним. З Go 1.18 у нас додасться якраз такий тайп ліст параметрів. Гарним тоном буде вважатись це іменування типів з великої літери, після чого йде вказання типу, який може бути представлений під час компіляції під даний тип. Тайп-параметр ліст має вигляд звичайного списку параметрів за різницею того, що він вказується в квадратних дужках. В цілому деякі типи можуть бути, точніше, деякі параметризовані типи можуть бути одного типу, також типи можуть відрізнятися, і це все може бути в одному кейсі. Тип параметрів в Go буде називатися type constraints, і також вони мають бути інтерфейсами. Тайпсети. Ліст параметрів ми можемо оголошувати не лише десь окремо на початку застосунку, їх визначати. Також вони можуть бути визначені інлайн. Відповідно, перед кожною функцією ми можемо додати, так як ми вже сказали попередньо, що типи мають бути інтерфейсами. Відповідно, ми можемо обернути наш параметризований тип як інтерфейс і одразу використовувати, наприклад, тип S як вхідний параметр. В цілому ми також можемо спростити це, зробити, прибрати обгортку щодо інтерфейсу. В цілому компілятор це добре розуміє і йому це теж ок. Але також, як пустий інтерфейс для дженериків виглядає теж не дуже, то в Go з 18 версії буде додане на виключно слово any. Це, можна сказати, аліас під пустий інтерфейс, але його можна використовувати лише в тайп-параметрах. Тайпсети, вони будуть предефайнені одразу. У нас з'явиться пакет constraints, який буде включати перелік типів. На слайді ми бачимо, що конкретно зараз це тип ordered, але в цілому він включає в себе це також
оголошений тип інтеджер, float, ну і звичайний string. Окрім ordered, в пакеті constraints ще будуть комплексні, unsigned, signed інти. Тобто всі можливі базові типи, які є в Go, вони будуть вже завчасно створені в виді інтерфейсів для використання як в параметрах. Також ми можемо оголосити свої інтерфейси, точніше свої інтерфейси, так, для параметризації. В цілому наразі трошки змінився синтаксис предефайнення типів, тому що раніше ми мали перед списком типів мали ключове слово type та перелік їх був через кому. Наразі трошки змінився синтаксис, вони йдуть без ключового слова та через вертикальні розділення. Також звичайні інтерфейси типу string або reader, writer теж підходять під вказання типу як параметрів, тому ми вільні використовувати все, що є, як прогенеровані, так і власно створені типи. Type inference. Type inference – це механізм, який частково спростить синтаксис і, я думаю, дозволить легше перейти саме на використання дженериків. Тому що якщо казати про інші мови та в цілому деякі приклади використання дженериків Go, то зазвичай можна зустріти так, що тип, який ми хочемо передати в функцію, він вказаний фіксовано і одразу перед викликом функції. Але в цілому наразі Go дозволяє зробити так, що ми тип, якщо у нас, наприклад, зміни одного типу, ми можемо опустити, і компілятор визначить це сам на етапі компіляції в цілому. Не лише підставить тип, а й перевірить на сумісність. Тобто використання дженериків в поточному прикладі не означає, що ми в X та Y можемо підставити різні типи. Це також на відміну від тієї самої рефлексії. Дженерики гарантують, що X та Y у нас буде одного типу. В механізму inference є певні особливості, про які доведеться тепер також пам'ятати, так як це, можливо, буде один з таких невеликих підводних каменів на подальше. В цілому ми маємо функцію scale, яка має оголошений параметризований тип типу constraints integer, тобто всі можливі інти, які ми можемо собі визначити. І на вхід має два параметри. Це s, який якраз таки представляє з собою масив інтів, та C, також такого ж типу. І в цілому функція досить таки банально проста, вона створює інакший масив такої ж довжини і перекладає туди ті ж значення, але збільшені на одиницю C. Але коли ми починаємо говорити про кастомні типи, які ми всі досить таки звикли користуватись, і визначення методів для них, то в цілому, коли ми додамо функцію scaleAndPrint, яка по факту приймає на вхід point, під капотом, ну, всередині себе викликає функцію scale, про яку ми говорили на попередньому слайді, і потім викликає метод string, щоб, наприклад, надрукувати там довжину масиву або елементи. І в цілому це виглядає добре, але по факту воно не буде працювати. Якщо ми спробуємо запустити дану програму, ми отримаємо помилку на кшталт такої, що зміна R у нас немає методу або поля string. Чому таке відбувається? Наразі є приклад. Який, якщо ми якраз таки спробуємо запустити, ми отримаємо помилку, яка була вище на слайді. В цілому, чому таке відбувається? Так як функція scale, вона отримує на вхід параметризований тип є, і відповідно він включає в себе всі можливі інти, і на вхід ми також показуємо, що у нас повертається саме масив типу є, що відповідно, тому тип point ми можемо передати на вхід, але так як ми очікуємо на вихід лише масив int32 в нашому випадку, то відповідно в нього не може бути методу string. Щоб це виправити, в Go додали новий якби оператор тильда, який ми можемо поставити перед ще одним визначеним типом. Тобто ми кажемо, що в нас тепер є ще один тип, який зветься є, який в себе включає int, а тип s, який ми попередньо оголошували, він вже не масив
інтів, а він вже масив саме типів є. Тобто це така певна, виходить певна обгортка над типізованими функціями, ну, точніше, над типами, і виходить, що наразі ми на вхід приймаємо тип S, вже і повертаємо також тип S. Тому такий код має працювати. І так, так як у нас по факту в методі string ми виводимо довжину нашого масиву, все працює. Тому про це варто пам'ятати. І так, тепер в Go у нас є новий оператор, який дозволяє нам використовувати не лише саме базові типи, а якщо у нас є власні кастомні типи, які і ми хочемо, щоб дженерики працювали саме з ними і лишали всі їхні властивості, то необхідно перед вказанням типу вставити саме тильду. Поговоримо про те, коли варто використовувати дженерики. Перший кейс – це коли функції виглядають однаково для різного типу слайсів, карт або каналів. Такий базовий приклад, який, я думаю, більшість вже десь зустрічали на різних ресурсах, це саме функція, яка повертає ключі з мапи. Якщо раніше нам потрібно було перебирати ключі, і для цього єдиний варіант, я думаю, це був якраз таке вказання, що у нас там ключі – це якісь інтерфейси або просто… ну так, виходить, що необхідно було використовувати рефлексії, то наразі ми можемо вказати, що ми оголошуємо два типізованих параметри k та v. K у нас буде типу comparable, це також новий, можна сказати, нове ключове слово Go, яке розуміє, що сюди може прийти будь-який тип, для якого буде працювати операція рівність. Тобто це різного виду числа, строки, звичайні масиви і так далі. Так як нам ми будемо ігнорувати значення в карті, вони нам не важливі, ми можемо вказати тип any. Це, так як ми вже казали на попередніх слайдах, що це аліас для пустого інтерфейсу. Також подивимось приклад. В цілому даний приклад він не складний, тут просто додано більше коментарів для зрозумілості, але в цілому ми можемо подивитися, що якщо ми запустимо даний приклад, ми отримуємо так наші ключі, але ключами можуть бути, як вже казав раніше, це в нашому випадку або строки, або числа, або навіть масиви з декількох елементів, так як вони теж можуть бути ключами в мапі. Наступний приклад, я думаю, який теж для когось може навіть знадобитись в майбутньому, це структури даних. Тому що наразі в Go реалізувати різні структури даних для різних типів, це, скоріш за все, це кодогенерація. Так як рефлексія не гарантує, що у нас будуть все такі однакові типи. Тому це складніше в плані, так як додається певні кроки для під час білду проєкту. І також кодова база росте, хоча по факту ми могли б обійтися саме одною реалізацією. Наступний кейс, коли варто використати дженерики, це саме коли у нас методи виглядають однаково для всіх типів. На даному прикладі це ми маємо реалізацію інтерфейсу sort для різного роду слайсів. В цілому, наразі в нас вже доступна функція sort slice, яка сортує будь-які слайси незалежно від типу, але про це ми згадаємо трошки пізніше. А наразі ми маємо два приклади. Перший, який просто реалізує інтерфейс, а інший саме, який ще дозволяє нам передати кастомну функцію для порівняння. Функції в цілому також досить таки банальні, ми просто параметризуємо саме наш тип, який в нас буде, ми вкажемо, що в нас на вхід прийде будь-що, що має, до речі, так не згадав про тип ордери, це в цілому мається на увазі будь-який тип, для якого можуть бути операції порівняння, саме більше, більше-менше, більше або дорівнює.
От. І так само ми, як можемо бачити, ми можемо параметризувати не лише саме тип, а також ресівери та в цілому. І також маємо функцію ordered_slice, яка приймає на вхід теж параметр. В себе вона викликає саме функцію ordered_slice. І якщо ми запустимо, то так, ми побачимо, що в цілому ми відсортували обидва масиви. Неважливо, це строки або це, наприклад, масив чисел. Коли не варто використовувати дженерики? Однією, я думаю, з таких ключових думок про те, чи потрібно вводити дженерики в Go чи ні, це саме те, що їх почнуть використовувати повсемісно там, де це не дуже потрібно. Так як в деяких інших мовах, використання дженериків є більш таким практичним підходом, або то деякі, наприклад, люди, які прийдуть, можливо, з Java, будуть використовувати їх там, де вони потрібні, там, де ні. І дійсно, навіть розробники дженериків зазначають, що якщо у нас функція створюється під конкретну реалізацію, так, наприклад, в даному випадку ми приймаємо на хід рідер, і в цілому вона не буде змінюватись, то використання дженериків є неоправданим, тому що код це аж ніяк не пришвидшить, він буде працювати однаково для двох варіантів, але в цілому його написання та складність, так, вона підвищиться. Тому ключовим поїнтом, який вказують навіть самі розробники, це пишіть код, але не розроблюйте типи. І в цілому в цьому є такий, я думаю, кардинальний поїнт, що необхідно починати розробку саме з написання коду, якщо в якийсь кейс у нас з'явиться, що нам необхідно передати різні типи на вхід, то ми можемо наразі скористатися дженериками. Так, це трошки поскладнить читання та написання, але в цілому зменшить копіпаст і в цілому спростить реалізацію. Так як Go розроблювався як швидка мова, то в цілому варто зазначити, що ж на рахунок швидкості, якщо після додавання дженериків. На даному слайді ми можемо бачити декілька таких класичних кейсів для Go. Перший з них – це саме структура та її метод під конкретний тип, а також з використанням дженериків. І на іншій стороні слайду ми можемо бачити просто функцію, яка приймає на вхід, в нашому випадку, набір інтів, або ж якраз таки набір чогось. Якщо написати бенчмарки під обидва цих кейси, то в цілому можемо подивитися, що дженерики працюють трошки повільніше, але я думаю, це можна сказати, що більше навіть якась похибка, тому що в деяких кейсах, точніше після деякого запуску, дженерики навіть виявлялися місцями швидше. Отже, можна заявити, що в швидкості його не втратить, якщо використовувати дженерики, можливо, трішки на рантаймі і під час компіляції, так як наразі на компілятор буде компілятор буде виконувати основну частину роботи по пригенерації коду під різні типи. Також попередній приклад, який ми розглядали саме щодо інтерфейсів, точніше, вибачаюсь, саме щодо масиву інтів та функції sort. Якщо ми будемо використовувати функцію slice пакету sort, то в цілому так, ми відсортуємо будь-який масив, він більше покриває цей кейс, де ми можемо передати, точніше, там необхідно передати кастомну функцію для порівняння. Але в цілому, якщо написати бенчмарки на три цих кейси, ми отримуємо те, що якщо дженерики виявляться в рази швидше, ніж рефлексія, яка буде застосовуватись при сортуванні функції sort slice. Ну і також хотілося б додати більше прикладів якихось з реальних кейсів, які можуть знадобитись для більшості. Перше – це функції, які знайомі, я думаю, для багатьох розробників, які працюють з Node.js або якісь мають розуміння. Це функції map, filter та reduce. Досить такі розповсюджені, в інших мовах це зазвичай як методи до певних типів.
В Go, я думаю, це винесуть в окремий пакет, який буде називати slices, скоріш за все. От, але наразі подивимося його просто. Функції досить такі нескладні в плані реалізації. На вхід вони мають... Функція map має на вхід два параметри типу any, тобто ми можемо передати сюди будь-що. Ну і також ми на вхід приймаємо змінну s, яка буде масивом чогось, неважливо чого, та функція, яка типу callback. Функція reduce зводить по певному критерію все до якогось одного значення, а фільтр, ну, оправдає свою назву, вона сортує. Я думаю, що map буде зручно використовувати в кейсах, коли нам необхідно зробити приведення одного типу до іншого, наприклад, якщо у нас є якась публічна пішка, і в формат даних, які працюють всередині системи, за допомогою функції map, я думаю, буде зручно якраз таки переганяти одне в інше. Так, в даному прикладі ми маємо структуру користувачів, можна сказати, який має поля ім'я та вік, а також є розширена структура, яка включає все попередню, та також дає поле типу повнолітня особа чи ні. В даному випадку якраз таки функція map забезпечує те, що ми додамо нове поле, а саме на вхід їй прийде сам масив наших структур, так як в нас там тип any, ми в цілому можемо додати туди будь-що. І також перевірить, що якщо в нас дійсно, точніше, додасть поле is adult, але також перевірить, що якщо вік більше 18, поле зробить true і поверне нову персону. Функція reduce також приймає на вхід масив чогось, ітератор, з чого ми будемо, типек, початкове значення того, що вона буде повертати, та також callback, який, грубо кажучи, робить зведення чогось в одне. Ну і фільтр, відповідно, фільтрує тут, багато пояснювати, думаю, не варто. Якщо ми запустимо даний код, ми побачимо, що дійсно у нас додались наші поля, які ми очікуємо. Ми підрахували сумарний вік та середній вік, і також ми відфільтрували тих, кому немає 18 років. Скоріше за все, такий практичний кейс це для системи, яка буде, я не знаю, як це, думаю, для маркетинг-системи, які необхідно порахувати, наприклад, середній вік користувачів або якийсь там таргет-групу, або ще щось. Другий приклад, який теж, скоріш за все, додасться в якийсь зі стандартних пакетів Go, це сети, тому що багато користувачів дійсно їх просили раніше, так як доводилось кожен час реалізовувати методи для роботи з картами, які імітують сети. Тому це також було додано. Код в цілому теж не складний, має функцію, яка повертає нам новий сет, також методи для роботи з сетом, які додає, видаляє, перевіряє наявність, повертає довжину та ітерейт. Функція ітерейт можливо використовуватись для різних кейсів, тут в залежності від того, що необхідно. Це може бути ітерація по всім для того, щоб це десь вивести, або навіть видалити все, якщо передати в callback саме видалення. Ну і такий невеличкий приклад. Ми створюємо новий сет, так як на вхід ми нічого не приймаємо, то ми явно вказуємо саме, що в нас буде типу int. І за допомогою методів add додаємо певну кількість елементів в сет, виведемо їх довжину за допомогою типу len, за допомогою методу len, перевіримо наявність. І за допомогою якраз таки функції iterate ми спочатку виведемо лише негативні числа, а потім якраз таки видалимо негативні числа. І дійсно, ми бачимо, що спочатку ми надали 6 елементів set, потім перевірили наявність, що мінус 1 у нас присутній в сеті, нуля там немає, і також вивели, що
лише негативні, і після видалення ми отримали, що у нас дійсно лишилось 4 елемента в сеті. Також, де можна знадобитись ця реалізація саме підходу до розробки метрик на щось. Скоріше за все, це можливо для початкових стадіях розробки, якісь написання власних метрик перед тим, як буде розвернута вся інфраструктура, але необхідно подивитись вже яку статистику зараз. Включаю в себе карту, яка буде мати певний тип як ключ. Це не обов'язково, це буде лише звичайний ключ, це можна, як в прикладі, який поскладніше трошки, комбінувати по парам ключів, так як структура у нас також може бути ключем в карті, то їх може бути як 2, так і 4, так і 6, залежно від того, що необхідно. Тобто ми можемо імітувати типу як набір тегів, якщо нам важлива метрика саме по яких конкретних тегах. Наприклад, ми взяли більш складну реалізацію, а саме, що в нас є тип K. Також можна зауважити, що дійсно ми можемо параметризувати не лише функції, а саме і типи також. Ми вкажемо, що в нас може бути 2 різних ключа, причому даний запис гарантує нам те, що в нас дійсно 2 ключа можуть бути різного типу, але в цілому не виходячи за рамки типу ordered. Якщо ми зробимо написання якось так, то по факту ми маємо зараз отримати помилку. Хоча, по ідеї, має бути помилка, тому що в нас по факту оці типи мають бути одного, але ми додали різні. Ладно, це треба перевірити, буде додатково. І так, ми отримали те, що в нас дійсно ключем в мапі в нас є типу як параметрик, наприклад, і значення метрики на поточний момент. Останній на сьогодні приклад, він, я думаю, наразі максимально такий більш приближений до робочого моменту, це саме реалізація моделек для роботи з базою даних. Наразі це більше реалізація під ГОРМ ОРМ-ку, але в цілому, я думаю, що схоже можна буде зробити під будь-яку існуючу. Наразі ми оголошуємо новий тип, який там репозиторій, і там є базове поле, яке у нас має бути присутнє в будь-якій структурі репозиторію, і в цілому є базові методи, такі як, наприклад, create або, наприклад, get by ID щось. І ми можемо їх уніфікувати, не робити їх під кожну необхідну нам модель. В цілому також ми бачимо, що в нас є 2 конструктори під кожну з модель, під user та під product. В цілому цей код також можна спростити до одного конструктора, так як ми можемо додати теж параметр t на вхід, точніше параметризувати дану функцію і повертати не конкретну репозиторію під конкретну структуру, а також його параметризувати. І в цілому у нас буде один конструктор, який буде, наприклад, генерувати репозиторії під там певні сумісні модельки для баз даних. Заключення. В цілому, що можна сказати про дженерики? Це колосальна зміна, яка буде доступна буквально там через місяць. І в цілому так, я думаю, що ком'юніті досить довго очікувало саме, коли з'являться дженерики і їх можна буде використовувати, так як це дає більш гнучкість та зменшує кількість якраз таки копіпастового коду. Тому головне пам'ятати, що в цілому це класна фіча, але її не варто використовувати повсемісно. Тобто лише за потреби, якщо в цьому дійсно є необхідність. Тому що якраз таки читабельності та зрозумілішості коду вона аж ніяк не додає. В цілому я додав певний перелік посилань на різні конференції, також лінк на proposal, де можна подивитись більше екземплів, ознайомитись також з певними іші,
які наразі ще не вирішені. Також забув зазначити, що в цілому наразі дженерики можна спробувати це або використати новий playground, який доступний. Раніше він був доступний за лінкою Go2Play. Наразі, так як дженерики релізяться не в другій версії, а все-таки в 1.18, то лінка змінилась на GoTip. Я так розумію, тут, напевно, буде більш як експериментальні функції. Ну, а також не так давно стала доступна бета-версія, тобто кожен бажаючий може встановити собі 1.18 бету на свій робочий лептоп, і в цілому можна спробувати погратись. Наразі компілятор та ідея, ну, більше ідеєшка, вони сходять трохи з розуму, так як вони підкреслюють все, що можна, і вони не дуже розуміють, що ти від них хочеш. Але в цілому якісь певні прототипи або в цілому позапускати екземпли теж наразі можливо. В цілому, з моєї сторони, це все. Якщо можливо, якісь питання –